Дві благодійні вистави «Золотий павучок» покажуть 30 січня в обласному театрі «Ляльок» у Кропивницькому. У центрі сюжету – боротьба добра і зла. Автори вистави інтегрували у казку сучасні події в Україні. Серед учасників – професійні актори, члени проєкту «Творчі волонтери», дитячі колективи та благодійники. Вхід на виставу – донат від 100 гривень. Нині волонтери збирають кошти на техніку для військових. Ми вирішили повторити цю виставу, трішечки ще покажемо новорічного дива, різдвяного дива, і таким чином зможемо повністю вже зібрати суму на дрон, на тепловізор. Тобто у нас запитів, як завжди, багато. 30 січня о 12:00 буде перша вистава, і друга вистава цієї ж дати о 15:00. Тому ми всіх запрошуємо.